Аліна Петрук у медицині понад 10 років. Жінка розповідає, з дитинства мріяла стати медсестрою. Тому після школи вступила до медичного коледжу, а після його закінчення одразу прийшла працювати до Центру матері та дитини імені Руднєва. Кожен випадок ти сприймаєш близько до серця. Ти відносишся до цього дитину, якби хотіла, щоб віднеслись до тебе. Тому кожному пацієнту ми відносимося як до рідного. Тому нерви, звісно, як у кожної мами. Допомагати не дуже мріяла і колега Аліни Юлія Кислиця. Однак спершу, каже медсестра, думала про іншу спеціалізацію. Втім, потрапивши на практику до реанімації немовлят, зрозуміла, саме тут її місце. Змеряє артеріальне давлення дитину. Для того, щоб узнати показатели. Пришли мы сюда на практику. Елена Александровна нам показала. Это отделение было очень страшно. Первый раз видеть этих маленьких крох. Не знать, как с ними работать, как к ним подойти. Она нам показала, рассказала все. Нам это прийшло к душе. Не випадково обрав медицину і Павло Мінгальов. Він медик у третьому поколінні. Зараз хлопець на п'ятому курсі медичної академії, однак працювати пішов 2 роки тому. Він медбрат у дитячій реанімації на Космічній. Павло розповідає, завжди знав, яку професію обере. Так часто буває нелегко, особливо емоційно. Але він та інші розуміють, аби допомогти маленьким пацієнтам одужати, треба забути про емоції і просто виконати свою роботу. Ця реанімація тут складна. Ситуації бувають досить часто, але злагоджена робота колективу і всі складні ситуації кажуться вже не такими складними. Тобто професіоналізм та злагоджена робота роблять своє діло. Сьогодні через COVID-19 увага всього світу прикута до лікарів. Але саме медсестри та медбрати – їхня надійна опора. Вони асистують в операційних, забезпечують лікування і доглядають хворих по ночах. Вони теж герої в масках. Кристина Малікова, Олександр Верногоров, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».